ЗВТ-4 у вогні околиці цього населеного пункту від ранку обстрілювали бойовики. Вогонь розпочали о 5-й і били аж до обіду. Потім найманці притихли, бо в цей район заїхали співробітники ОБСЄ. Яка ситуація на цій ділянці фронту? В матеріалі Олександра Загородно. На вулиці спека за 30, а вони копають. Камера дорога. Головне – заритися глибше у землю. Там прохолодніше і безпечніше. Ворожі снаряди не дістануть. Раніше 30-та бригада стояла в місцині, де був кам'янистий ґрунт. А тут під золотим глина. Копається легше. Зараз лінія оборони – це суцільні лабіринти шанців, ходів та переходів. Навіть не віриться, що все це викопали не потужні екскаватори, а людські руки. Самі ставлять, ну, як говориться, зручно. Якраз позиції наші хорошо направлені на їхні точки, там, де вони откуда працюють, що ми можемо, ну, ответ їм легко дати, і сопротивлення ми поборемо, як говориться, це. Ворожі позиції на сусідньому пагорбі. Боєць Максим копає цілими днями і спочатку дивувався, чому противник робить те ж саме, лише за графіком, а потім здогадався. Не приїжджає, чисто как бы работает, укрепляет и делает новые позиции, а другие приїжджають уже как профессиональные военные, то есть именно чисто как на охоту, повоевали, настреляли и уехали. От і зараз постріляли і притихли. Ворог веде себе як ті змії, яких розплодилося у цих хащах. Після дощів ними аж кишило. Це ще одна проблема українських бійців. Сонце кидає в мене, жара, вони вилазять греть. Звісно, що боїмося, чи ж ні? Ну так десь бачили, да? Вже під козаю. Да. Двохметровий десь. Ого. Жовтополос, казали. Бійці досі обговорюють сутичку між осою та змією. Вони зустрілися в окопі. Переміг оса, бо в нього автомат і стріляє він влучно. Вона отруйна? Без поняття. Уже ні. Вчора покосив, а сьогодні вже досушує. Цей чоловік не боїться ні обстрілів, ні змій. Володимир Бережний – один з небагатьох мешканців хутора Вільний. Про продірявленому паркану з усіх боків видно, що живе фактично на передовій. Але виїжджати на окуповану територію, де у нього квартира, не хоче. Але й Україну не хвалить. Магазин приїжджає до вас якийсь? Так як під каву, чи що? Ні, ну я ж не знаю, я тут перший раз. Освободили нас вже, і тут магазину вже сколько? Більше года нет. Дядько Володя вже не хоче і руского міра, а хоче, щоб було як раніше – магазин, робота і зарплата. Але поки що має продірявлений паркан і злість на всіх, хто стріляє біля його будинку. З Луганської області Олександр Загородний, Сергій Азаренко та Олег Усенко. Спецкор 2+2.